В Южному відбувся семінар членів Асоціації малих міст України. Темою зустрічі стала партисипативна демократія як основа належного управління в нових громадах, тобто залучення до управлінських процесів громадськості. Захід пройшов 20 червня за участі представників 10 міст та громад. Южинці презентували свій досвід у реалізації проєкту «Безпечне місто» та розповіли, чому не склалося із бюджетом участі. Як управлінцям та громадськості об'єднатися для вирішення проблем міста, обговорили в Южному представники 10 громад під час засідання Асоціації малих міст України. Зустріч відбулася 20 червня в адміністративній будівлі. Учасники семінару презентували успішні проекти, реалізовані у їх населених пунктах. Наше місто для заходу було обрано не випадково. Протягом такого реалізації цього проєкту відбудеться 6 семінарів. Проєкт розпочав свою реалізацію в 2018 році в листопаді місяці і вже в жовтні 2019 року завершення проєкту. Один з, де ми хотіли провести семінар, саме на базі Южненської міської ради. Чому? Дуже багато позитивних практик. Надзвичайно, в різних галузях, в різних сферах. Мені дуже сподобався проєкт, який незабаром має бути місто втіленим в Южному. Це насамперед проєкт «Безпечне місто». Тобто, це нове для України, хоча деякі міста вже почали, саме обласні центри це впроваджувати. А саме малі міста, от як впровадиться і побачити, ми невдовзі побачимо результат, це є надзвичайно цікавим. Але за цим майбутнє. Своїм не дуже успішним досвідом впровадження громадського бюджету поділилися южинські управлінці. Проекти були створені, відібрані, проголосовані, але не реалізовані. Лариса Шегіда серед причин називає недосконале положення та прив'язаність проєктів до ОСББ, які фінансувати напряму місто не може. Це положення, воно було не результатом практичного застосування. Ми його брали у тих міст, які це вже робили, а кожен це робить так, як йому зручніше. Тому те положення, яке ми приймали на початку, воно виявилося непрацюючим. За ці два роки ми зрозуміли, що не можна брати, вони принципово не однакові, але в нас є така, наприклад, особливість, що в нас всі будинки ОСББ. Є дуже серйозна перепона для того, щоб реалізувати, наприклад, те, що на прибудинковій території, тому що як вкладати кошти бюджету в землю, яка, по суті, не закріплена ні за ОСББ, вона є прибудинковою територією де-факто, але де-юре вона не оформлена. Тобто є купа питань, які можна сьогодні в цьому новому положенні просто передбачити. Якщо будуть такі питання, то як їх реалізовувати, через які програми. Більш того, в нас запрацювала потужна програма підтримки ОСББ в принципі, тому деякі питання ще на стадії подання цих заявок можна переадресовувати на цю програму. Учасник бюджету участі Андрій Коновалов разом з дружиною Оленою розробив проєкт критих пісочниць у дворах. Та попри те, що автори знайшли навіть потенційного підрядника, домогтися встановлення конструкції їм не вдалося. Спілкувався з депутатами, деякі підтримують, деякі чітко стоять, що це ОСНД, тому вони повинні на своїх територіях робити за свій счет. Моя позиція така, що у нас в місті, в принципі, тільки вся земля, і то ОСНД, можна сказати, якщо тільки в полі є якийсь проєкт, це не серйозно. Я спілкувався з управліннями, і там була недоработка по документам, кому передавати ці потім об'єкти, іменно такі технічні моменти, які повинні бути там, з юридичної точки зрення, з правової, согласовані. В нашому положенні не було, хоча в інших містах таке ж положення працює. Тому для мене теж загадка, це коли внутрішня політика наших відділів. Наразі положення зазнало змін. Документ мають винести на затвердження на найближчу сесію. Та бюджет участі запрацює знову не раніше 2020 року. Окрім того, залишається відкритим питання, чи проявлять активність южинці під час голосування знову.